przepraszam, jestem to jezerowno. Ja nie pozwolę, nie pozwalam na kręcenie mojego wizoru. Zgłaszam to na policję, ja ciebie znam. Thank you.
specimeny porodyła. Mowy szafta słyska duszy. Bóg rozi pierwszy. Premudry z Bogu uważni. Czytania. Sława Tobie, Gospodzie, sława Tobie. Bóg nam uważni. Skazał swój Judejom, jaki do niego przyszli. Istno, istno, każu wam. Хто слухає моє слово і вірить, тобто послане мене, має життя вічне і на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя. Істину, істину кажу вам, надходить час Божий, тепер він, коли померлі почують голос Сина Божого і почувши оживуть. Бо як отець має життя в собі, так і синові дав, що мав життя в собі, і дай йому владу суд чинити, бо він син чоловічий. Не дивуйтеся цьому, бо надходить час, коли всі, що в рубах, почуть його голос, і вийдуть ті, що чинили добре на воскресіння життя, а ті, що чинили зло на воскресіння суду. Не може нічого діяти від себе самого. Я служу так, як чую, і суд несправедливий, бо я шукаю не моєї волі, а не волі того, хто послав мене. Слава тобі, Господи, слава тобі. Сина Святого Духа, амінь. Умерли, почуй голос Сина Божого і оживу. Ми стоїмо усі в тій землі, де померли наші спочивають. З Богом. Живуть з Богом. Але вони жили на землі і жили для нас, з вами, для нашого майбутнього. Ми сьогодні, як довжники їх, які не дожили до тих часів, про які говорить собі апостол Павло. І всі вони, дарма, що мали добре свідчення віри, не одержали обіцяного, бо Бог зберіг нам щось краще, щоб вони не без нас досягли завершення. Так Господь єднає нас, померлі і живі, і дає нам жити Божим Словом, Божим завіщенням, щоб ми до життя брали Боже Слово, віру, і щоб ми це вірили, що Господь нам дає в житті. Сьогоднішній день єднання живих і померлих, щоб ми наповнили життя Божим благословенням. Бо якщо ми замовкнемо, то каміння почне говорити. Це є слово священне. Я вам всім щиро дякую, що ми зійшлися сьогодні. Щиро дякую всім охоронцям, які оберігають право
вірити, пам'ятати, служити, де усі сьогодні, що відзначаємо цей скорботний день, але скорбота наша, як каже Господь, терпіння наше повернуться в радість. І ми в це віримо. Ми для того прийшли почерпнути Божого Слова. Віри в тих, які не дочекали тих днів, але продовжуйте наше життя змагання за свободу, за мир, за незалежність. Це і Божі дари, які Господь нам дав. Якщо ми, то що в Євангелії, я сьогодні не можна договорити до кінця, якщо ми заради миру один одному простимо, це і Боже, це і вічне. Ми відречемося себе, але ми візьмемо Боже Слово, яке дає життя. Яке ми один одному стерпимо, бо терпеливість свята, вона має в собі силу життя. І коли ми це прийдемо до життя, ми переможемо себе, ми здобудемо життя, ми підемо за Христом. Так, як Христос каже, то зречеться самого себе, а візьме свій хрест і йде за мною. Він буде там, де є я. І це є важливо для нас, вірити в Слово, яке нам говорить про терпіння. Але воно нам говорить, що терпіння перемагає. І ми сьогодні набираємося цієї віри. І запевняємо тих, які полягли, не дочекавши сьогоднішнього дня. Ми чекаємо сил для того, щоб йти в завтрашній день. З впевненням, щоб ми жили в любові. Щоб ми прощали один одному, мали силу, молилися один за одним, єдналися в церкві, в молитві, з померлими. І та церква, щоб жила, і в ній, бо в ній є Христос. Пресвята Богородиця пережила смерть свого сина. Ісус Христос, що вмирав, казав, прости їм, бо вони не знають, що творять. І з нас багато є таких, що не знаємо, що творять. Але коли ми будемо перемагати себе молитвою, ми здобудемо світ, ми здобудемо життя. Ми оправдаємо смерть тих, які не прийшли, яких сьогодні немає між нами. Що вони не надарма терпіли, а їхні терпіння сталися удобренням на майбутнє покоління. Хай Пресвята Богородиця, яка зазнала смерть несправедливо сина свого, несправедливої смерті сина свого, вона обоювала. Але поручалася Богу і казала, Господи, хай буде Твоя свята воля. Бо суд ми лишаємо Богу, а нам поручено прощати і жити в мирі. Не судіть, щоб не було, щоб ми не були суджені. Так важливо, щоб торговці, щоб ви не судили. Міг бути предметом розважань, застанов в нашому щоденному житті, щоб ми прощали і нам було краще, щоб ми молилися і нам було далі. Хай Господь сьогодні благословить нам цей день, щоб молити, бо представників влади, двох народів,
Cieszyństwa nie dziękuję na tym. Pan, który jest parafijany, czyli ziemi, chrześcijanie, który zbierają tę identyczność, znaczy na Boże. Przypominają to swoje strony. Wybierają historię do swojego życia, który może być to majdutność Ukrainy, jaka сьогодні зазнає такий вирішальний екзамен. Вирішальний екзамен для цілого світу, для Польщі теж. І як ми поставимося сьогодні, що ми поставимо в своєму серці? Який вигляд? Який козир ми поставимо в своєму серці? Про що? Ми сьогодні живемо. Про мир чи про війну? Якщо ми сьогодні поставимо свій про мир, якщо ми поставимо всі решта цінності нашого життя, які мають скріпляти цей мир, ми правильний вибір зробили. І на цій святій землі, щоб ті померли, щоб почують голос Сина Божого, почули сьогодні ваш голос душі, вашу запевнення. Вони оживуть, вони возрадують. Мир і Боже благословення. Хай буде усім нам. Szanowni Wodyko, współczesni otci, prepodobni sestry, szanowna gromado,
Szczerze serdecznie dziękujemy za tę mowutowną zustrycz na mowach naszej wojny, zachęstniki, borci za wolę Ukrainy. Szczerze serdecznie witaję głowę Lwiszkiej Posłanej Dzierżawnej Administracji pana Olecha Syniutku, zastępnika panu Rostysławem Zamłyńskim ta Marianę Wilszańską. Witaję głowę Lwiszkiej Posłanej Rady pana Aleksandra Anuszczyna. Witaję radnika Posłanstwa Ukrainy w Polsce pana Mikołu Jarmoluka. Witaję generalnego konsula Ukrainy w Lublinie pana Wasyla Pawiłka. Witaję konsula Posłanstwa Ukrainy u Krakowie pana Maksyma Muzyczku. Witaję poczesnego konsula Ukrainy w Przemyśli pana Aleksandra Baczyka. Witam bardzo serdecznie pana Waldemara Szumnego, przedstawiciela marszałka województwa podkarpackiego. Witam panią Małgorzatę Majkę Onyszkiewicz, pomocnika wojewody podkarpackiego do spraw mniejszości narodowych i etnicznych. Szczerze serdecznie witają pana Tarasa Kuczmę, mera Drohobycza. Osobowo serdecznie witają osobę, jaka przełożyła tysiące kilometrów, żeby być się od niej znamy, jaka przedstawia 20 milionów ukraińską gromadę, jaka żyje poza mężami Ukrainy, pana prezydenta Światowego Kongresu Ukraińców, Jewgena Czulija. Serdecznie witam głowę objednania Ukraińców Polski, pana Petra Tymu. Osobowo serdecznie witają, że w czerwony raz tu znamy je na szczatkę tych, jakich tu łeżak, ich komandyri, ich oficerii, te na szczatki oficerskiego korpusu, biloficerskiego korpusu Petlurinicił. Duże serdecznie was witają. Witam także przedstawicielkę rodzin legionowych, panią Danutę Kuron. Witam także pana Rafała Dzięczowskiego, członka Rady Fundacji Wolność i Demokracja. Szczerze serdecznie witają aktywne odbijacza polsko-ukraińskiego dialogu, panu Izabelu Chrusznińską. Bardzo serdecznie witam pana Pawła Kasprzaka, lidera obywateli RP. I witam panią Annę Dobrowską, prezesa Stowarzyszenia Homo Faber Lublin. Witają wsi towarzystwo deportowanych Ukraińców, jaki tu zjeżdżają się szeroko, jaki przyjeżdżają do siebie, na swoje mogyły. Ale także chcę przywitać tych, jakich wśród nas nie ma, tomu, że kilkadziesiąt czy kilkaset ludzi jeszcze stoją na kordonie. 24 godziny nie może wjechać w Polsce. My znamy na jakim kordonie one stoją. I ich także dużo serdecznie witają. I witają Wojskowy Orkiestr Nacjonalnej Akademii Suchopłotnych Wojsk imieni hetmana Petra Sahajdacznego pod komandowaniem podpułkownika Igoria Dubno. A zaraz zaproszę popłasty linki przedstawniki Lwiwszczyny, osoby połowy Lwiwsko-Bosnej Dzierżawnej Administracji pana Olecha Syniutki ta połowy Lwiwsko-Bosnej Rady pana Aleksandra Anuszczyna. Poproszę. Thank you.
Proszę, po prostu, żeby to było, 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 że
Przyjaciół Ukraińców, przyjaciół potomków hitlerowców. Zapraszam. Шановні керівники районів Львівщини, шановні міські голови Дрогобича, Трускавця, Моршина, Червонограда, шановні представники Тернопільщини, Франківщини, дорогої моєму серцю Львівщини, шановні поляки і дорогі українці, слава Ісусу Христу! Я думаю, що не для нас, а для тих людей, хто сьогодні спостерігав нашу ходу, для тих людей, які роздумували, чи бути сьогодні тут разом з нами, чи мати якісь інші життєві клопоти, тих людей, хто сьогодні, завтра, післязавтра буде спостерігати і вчитуватися в інформацію про сьогоднішнє дійство, обов'язково буде стояти два запитання. Перше запитання – чому ми тут? І друге запитання – що ми хочемо? Я думаю, що серед нас, тих людей, які тут зібралися, нема ні в кого долі сумніву. Ми тут, тому що тут наша історія. Ми тут, тому що тут спочивають українські воїни, які 100 років тому повстали за Україну, за нашу землю, за нашу свободу. Тут спочивають воїни, які 100 років тому створили разом з воїнами Польщі чудо на Віслі і погнали комуністичну заразу назад в Азію. На превеликий жаль, не зуміли звільнити Україну. Тут стоять і спочивають воїни, які є добрим символом для українців, які сьогодні захищають від Орди нашу землю і всю Європу на Донбасі, на Луганщині. Ми тут, тому що тут наша слава, тут наша звитяга, тут наш героїчний почин.
Що ми хочемо? Ми хочемо, щоб українців в Україні і у всьому світі поважали і шанували. Ми хочемо, щоб в Україні запанував мир. Тоді, коли останній окупант залишить українську землю. Ми хочемо, щоб поважали наш народ не тільки в Україні, а у всьому світі. Там, де є наші могили, там, де є наші церкви, там, де говорять українською, там, де Отче наш звучить по-українськи. Ми хочемо, щоб з нашим народом рахувалися і шанували. Я думаю, що ми хочемо так, як сказав президент України, щоб ніхто і ніколи не вказував нам, яку історію писати і яких героїв шанувати. Я переконаний, що ми хочемо доброго сусідства з нашими братами-поляками. Ми хочемо доброго сусідства з усіма тими, хто зустрічається на нашому життєвому шляху. Бо ми є мирні люди, ми є добрі люди. Але ми сьогодні і завжди готові постояти за себе, за свою землю, за нашу віру і за нашу свободу. Я хочу сьогодні щиро подякувати полякам. Полякам, які сьогодні присутні тут, полякам, які допомогли організувати цю ходу і забезпечили, щоб ця хода була символом порозуміння між нашими народами. Я хочу особливо подякувати всім українцям, які приїхали з Перемишля, зі всієї землі, яка сьогодні входить до польської держави, зі всіх земель, які розкидані поза межами України. Я особливо хочу подякувати українцям, які сьогодні живуть в Україні, тому що те, що ми тут, це є відповідь всім. Це нам потрібно, ми це будемо захищати, ми це будемо шанувати. Тому що це ми, це наша історія, це наше майбутнє. Слава Україні! Пресвященний владико, сучасні отці, шановний пане голово військової адміністрації, шановний пане Чулій, шановні колеги по місцевому самоврядуванню, шановні пані і панове, найголовніше, шановні об'єднані українці в Польщі і брати поляки. Я буду говорити першою розмовою подяки. Дякую всім тим, хто тут є. Велика подяка владиці і всьому клеру, який з нами від початку нинішнього заходу. Подяка всім тим, хто не злякався сонця і не злякався черг на кордону. Я навмисне дивлюся туди, в ту сторону, бо я знаю, що ви ще не всі прибули. Ми ще на границі. Дехто ще є дійсно на кордоні. Я хочу подякувати всім, хто розуміє, що приїхати сюди сьогодні і вшанувати пам'ять полеглих, воїнів – це найменше, що ми можемо для них зробити. Я дякую тим громадянам Республіки Польща, які сьогодні з нами. На жаль, так є. Нас не дуже гостинно сьогодні зустріли на кордоні. Моїх колег, частини моїх колег, які займають владу в Польщі, є недостатнє розуміння ситуації, яка має місце. Але сьогодні ми вшановуємо тим, хто тут. Їм був випав свого часу дуже важкий хрест. Вони його несли. Гідно. А нашому поколінню випала справа продовжити їх. Випала доля продовжити їхню справу. І ми сьогодні, українці, добре розуміємо, що на порядку денному головне завдання – це зупинити ворога, відібрати назад свої Крим і Донбас. І такого самого розуміння ми хочемо, щоб мали від нас поляки. І ті, хто тут сьогодні, і тих, кого сьогодні тут немає. Навіть ті, хто заважали нам сьогодні перетнути кордон. Що ми не просимо вже сьогодні нічого. У нас вже дуже сильне українське військо, яке дає собі раду на східних теренах. Ми просимо двох речей. Розуміння, що робимо спільну справу для європейців. І друге, що нехай добре пам'ятають справжню історію. 20-го і не тільки 20-го століття. Я переконаний, що передадуть сьогодні все. І наші слова, і нашу географію, і кількість зачитаних прізвищ. І вкотре задумується, чи вартує
центрі Європи, з державою, яка сьогодні боронить весь європейський світ, мати ті зносини, які вибудовуються впродовж кількох останніх років. Але є прогрес, колеги. Є прогрес, бо сьогодні можна було вже застосувати менше поліції на вулицях, так? Дасть Бог, наступного року, ще один рік, нас буде більше, і взагалі поліції буде не потрібно, і кордону буде не потрібно. До цього ми обов'язково прийдемо. А полегнем тут. Дякую. А полегнем тут, українські воїни. Вічна є пам'ять, вічна є слава. Слава Україні! Високо Всеосвященні Владико, всечесні отці, всеподобні сестри, пане голово обласної адміністрації, обласної ради, панове дипломати, шановні пані і панове, як знаєте, традиція цієї ходи на могили борців за волю України сягає 20-х років. В часи комунізму вона була призупинена, пам'ять про вояків Української Народної Республіки, Західньоукраїнської Народної Республіки, як у Польщі, так і в Чехословаччині, і перш за все в Україні знищувалась. Знищувалась, але також спотворювалась. Традиція походів на цю пікулицьку могилу відновлена завдяки активності місцевої української громади і в співпраці українців з України, українців з діаспори, істориків, громадських активістів, церков. Але хотів я сьогодні сказати, що наша сьогоднішня хода проходить у трішки змінених зовнішніх обставинах. Так як тут вже сказано, ми на території, які знаходимось, не відчуваємо того, що відчуває Україна. У кожен день гинуть вояки, останнім часом знову кожного дня гинуть мирні громадяни України. В Україні йде класична війна. Але в Україні також йде гібридна війна, яка не вбиває смертельно, а вбиває розум, вбиває детермінацію, вбиває волю громадян України, щоб вистояти. Коли говоримо про війну, повинні ми пам'ятати, що в 21 столітті ці війни проводяться інакше, як це було в 18 році, 19, 20, 21. Що зараз основним елементом війни є дезінформація. І друге, що варто сказати тут, в Перемишлі, варто це сказати в контексті того, чого частина з вас були свідками в 2016 році, цієї атаки на цю ходу, що на території Польщі принаймніше з 2014 року проводиться частина гібридної війни. Вона спрямована перш за все проти України, по-друге, проти українців, які проживають як на території Польщі, так і в інших країнах Європи, світу. Але вона проводиться також, щоб дестабілізувати ситуацію у Польщі. Ця війна має різні прояви. Атака на цю процесію в 2016 році була елементом гібридної війни. І тому в тому місці я хотів подякувати тим полякам, які були тоді в 2016 році з нами, які є сьогодні, і також тим представникам польської влади, які зрозуміли, що тут не йдеться про якийсь кримінальний злочин, що тут не йдеться про одноразовий прояв, що маємо до діла до серйозної проблеми. І ця сьогоднішня присутність наших друзів поляків, присутність представників польської влади, присутність представників поліції показує, що є у Польщі люди, які розуміють, що на території Польщі ведеться цей другий рік війни, гібридна війна.
I drugie, czergowe, co chciałem wskazati, to znajdę w historii ludztwa inколи висловлювання стають знаком часу. 60-ті роки в час боротьби за права афроамериканців в Америці Мартін Лютер Кінг сказав: «Я маю сон». Вчора представники місцевої влади, представники церков, громадських організацій, але також польського війська зустрілися в Олександрові Куявському. Про це були зняті сюжети по телебаченні, дуже багато позитивних відгуків. В Олександрові Куявському знаходиться подібний курган в честь вояків, які боролися за незалежну Україну в роках 18-21. Цей курган відновлено завдяки співпраці різних середовищ – поляків, місцевої влади з Олександрова Куявського, але також польської армії, трьох церков. І кожного року на могилах вояків Української Народної Республіки відбуваються польсько-українські заходи. І в мене є така мрія, можна сказати, сон, що в річницю Союзу Пілсудський-Петлюра напередодні будемо говорити, так як вчора ми говорили про долю петлюрівців, про долю їхніх сімей, про долю тих емігрантів. Переглянули ми чудовий фільм «Незабутні» про них, за який, думаю, всі ми тут зібрані повинні, по-перше, його побачити, по-друге, подякувати і режисерам, і тим українцям з різних країн світу, які доклали лепту, щоб цей фільм з'явився. Також спосіб протидіяти дезінформації, бо коли не лише ми, але також польське суспільство, а вчора в Народному домі був повний зал, коли польське суспільство зрозуміє, хто тут похований, хто похований в Каліші, в Кракові, в Ланцуті і в інших місцях, тоді провокації будуть неможливі. Але мрія моя полягає в тому, що колись тут, в тому місці, не лише в Олександрові Куявському, не лише на могилах генерала Безручка, генерала Сальського в Варшаві, будуть представники польських міністерств, але також почесна варта української і польської армії. Я думаю, що це наше завдання на сьогодні, бо коли не будемо ламати ці стереотипи, коли не будемо говорити фактами, хто тут похоронений, чому саме Пікуюча зустрічаємося кожного року на могилах вояків Української Народної Республіки, Західноукраїнської Народної Республіки, то далі будуть можливі такі провокації, як у 2016 році. Я закликую нас тут зібраних, але також представників світової діаспори, щоб ми сильніше згадали цей період 18-21 років, бо як говорили вчора історики, цей період – це не лише тимчасовий програш, це період союзу, це період спільного концепту, як захищати Європу перед більшовиками, як попри скоріші проблеми знаходити спільну мову. Дякую всім за тут присутність, особливо ще раз хотів подякувати тим Полакам, які від лат є тут. Від лат показують, що немає віддільних історій, немає історії Польщі і України. То місце може бути місцем спіткання Поляків і українців, то місце може бути припомненням, стоїть повинен пійти в світ сигнал, że 100 lat temu odrodziła się nie tylko państwowość polska, ale także państwowość ukraińska. I żołnierze armii ukraińskich, oprócz walki o swoje terytorium, walki o państwo ukraińskie, bardzo często oddawali życie broniąc Zamościa, innych miast Polski i wsi. I część z nich jest pochowana tutaj. I wasza obecność świadczy o tym, że wy widzicie tą wspólną historię,
pytanie, czy w roku następnym, stulecie Sojuszu Piłsudski-Petlura, będzie tutaj więcej polskich flag, więcej polskich przyjaznych głosów dla tych bohaterów, którzy tutaj spoczyli. Liczna sława herojom Ukrainy. Przychodzimy na cmentarz Pikulicki, żeby złożyć hołd ukraińskim żołnierzom i oficerom, którzy pod wodzą Szymona Petruli i w sojuszu z Józefem Piłsudskim walczyli nie tylko o wolność Ukrainy, ale również o wolność Polski. Przywołując pamięć przodków, chcemy również wyrazić wdzięczność przemyskim Ukraińcom, którzy dla nas w Polsce są symbolem tych, którym zawdzięczamy, że nasza wspólna ojczyzna jest Rzeczpospolitą, a nie tylko Polską dla Polaków. Niech wam Bóg błogosławi. Bardzo dziękujemy. Zapraszam do zagłoszenia słowa gospodarza Środowiska Świata i Bliska Pani Marii Utoczko. Sława Jezusu Chrystu. Sto roków temu wony zaginęły, щоб my сьогодні mogły сказати, що my є, що збулась Україна. My їх пам'ятаємо і my не забудемо. Це, що сталося 100 років тому, не є поодноким випадком, де Polaки і українці станули разом перед навалою. Одним повезло краще, другим важче. Але ми вистояли. Як тут було сьогодні сказано, що українці у цілому світі, це ж все ж таки українці. Їх українське серце б'ється у всіх континентах цього світу. Воно б'ється для України і з Україною. І це, що ми сьогодні тут стоїмо, є їхня кров, яка в цій землі. З цього місця хочу вам всім подякувати, що ви є, що ви не забули, і що в вашому серці України. Бо там, де українська мова, там Україна. Неважне, чи це були діти з Наддніпрянщини, чи це були діти з Київщини, чи це просто діти Львівщини чи Надсяння. Це є чиїсь діти, це є наші діти. Тому ще раз вам всім дуже-дуже дякую, що ви є. І надіюсь, що ви будете. А кордони понад нами ніколи нас не поділять. Дякую. Героям слава! Дякую дуже. На завершення нашого свята позвучить гімн України. До гімну!
Давайте свічки перші. Свічки перші. Чуєте? Ну, так.